Вітаю, мене звати Любомир Ференц і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТR. І далі говоримо про економіку і будемо аналізувати законопроект номер 7206, який так і звучить: «Купуй українське, плати українцям». Цей проект, він пропонує, до речі, цей законопроект пройшов перше читання у Верховній Раді, він пропонує надавати перевагу у державних закупівлях постачальникам, які можуть продемонструвати, що істотна частина їх виробництва пов'язана чи локалізована в Україні. Ідея законопроекту – підтримка українських виробників, яка базується на сподіванні, що така підтримка призведе до економічного зростання і буде стимулювати українське виробництво. Взагалі, навколо самого законопроекту точаться досі дискусії, тобто перше читання, за нього проголосували народні депутати України, і зараз ми його будемо обговорювати із нардепами, а також із фахівцями-економістами. І у нас на зв'язку вже є Юрій Чижмарь, народний депутат України, фракція Радикальна партія Ляшка. Я кілька слів тут скажу, що чому саме пан Юрій Чижмарь. Дуже багато радикалів, тобто представників партії Радикальної Ляшка, вони є ініціаторами цього законопроекту, в тому числі і лідер партії Олег Ляшко. Доброго вечора, пане Юрію, чи чути нас? Вітаю вас. Так, я вас чую гарно. Пане Юрій, ви чули, я зробив такий невеликий вступ щодо цього законопроекту, і в мене запитання: для чого? Яке запитання, перепрошую? Для чого взагалі ініціюється цей законопроект? Тому що якщо ми подивимося на статистику Міністерства економічного розвитку та торгівлі України, лише 1% у державних публічних закупівлях – це іноземні переможці, і 27% – це імпортні товари. Для чого ініціювати такий законопроект тоді? Мова йде не про те, хто продавець буде постачальник по даним договорам. Мова йде про те, які товари будуть постачати. То ми вважаємо, що Україна сьогодні повинна все ж таки підтримати власного товаровиробника. І якщо товаровиробник виробляє конкурентну продукцію, він повинен мати перевагу на сьогоднішній день в державних закупівлях. Ми таким чином сьогодні маємо 240 мільярдів майже гривень, які по тендерам проходять державних коштів, за які закупляються товари іноземного виробництва. Як правило, я підтверджую, що це є посередники, які просто в Україні купляють за кордоном, продають в Україні. Посередництво – це не та форма, скажімо, підприємської діяльності, яку держава має в першу чергу підтримувати, тому що вона не створює робочих місць і не дає додану вартість для України. Люба нормальна країна завжди робить політику імпортозаміщення. І це один із елементів імпортозаміщення, коли продукти, які можна виробляти в Україні, повинні бути не дотовані, а підтримувані державою. Вважаю, що це закон саме для підтримки українських виробників. Інше питання, що, зрозуміло, ми теж усвідомлюємо, що треба закон трошки і покращити, тому що ми би хотіли бачити в цих тендерних умовах, які були прийняті все ж таки, переваги інноваційним товарам, тому що ми би не хотіли, щоб ціна була єдиним критерієм, по якому держава купляла речі, тому що інакше можна купити дешевше, але не якісне. Тому питання якості і питання інноваційних продуктів – це так само повинно бути. Ми дуже часто маємо проблеми із тим, що, скажімо, під іноземних посередників, скажімо так, українських посередників, які доставляють іноземні продукти, просто роблять умови тендерів. Ви пам'ятаєте сумнозвісну історію із львівськими трамваями, так, які була умова поставлена: 3 місяці треба поставити продукцію. Зрозуміло, ні один виробник не може за 3 місяці виробити на 1 мільярд трамваїв. Це неможливо, це просто неможливо. І тому це зрозуміло, що це був корупційний тендер, який був підлаштований для посередників під товари іноземного виробництва. І таким чином український завод і не міг би виконати це, тому що ви можете в будь-якого спеціаліста спитати, чи зможе якийсь завод отримати замовлення і за 3 місяці поставити на 1 мільярд транспорту міського. Неможливо. Тому цей закон так само повинен бути спрямований на те, щоб усувати і такі питання, і саме підтримати, щоб наші товаровиробники могли мати достойне представлення в державних закупівлях. Це ідея любого національно орієнтованого політика. Не підтримувати іноземний бізнес, а підтримувати власний бізнес. І давати йому можливість розвиватися. Пане Юрію, це зрозуміло, але ми говоримо, давайте будемо говорити мовою цифр. Імпортні товари становлять 27%, тобто понад 70% – це український виробник.
Так от я би хотів, щоб держава, Україна-держава, за податки, які сплачені українцями, купляла 100% українських товарів, тому що це робочі місця і це податки тут, саме в нашій країні. І якщо міністерство повинно завжди аналізувати, якщо в нас є товари, які заходять із-за кордону, ми повинні шукати будь-який варіант, щоб зробити імпортозаміщення і створити для українських бізнесменів можливість створювати аналогічні продукти і продавати їх державі. І це є підтримка українського виробника. Люба країна, яка хоче підняти свою економіку, планує імпортозаміщення, а не валютні кредити МВФ. На валютних кредитах МВФ ви нічого не побудуєте. Жодної країна ще не стала квітучою на підставі кредитів МВФ, за які закупляються потім товари іноземного виробництва. Згадайте Бразилію, яка за 10-15 років, впровадивши політику імпортозаміщення, практично стала одною з ведучих країн в Латинській Америці і Центральній Америці. Оце і є та політика, яку радикальна фракція сьогодні провадить, і хотіла би, щоб це стало ідеологією нашої країни. Ідеологію нашої країни, а не тільки радикальні фракції. Тоді, повірте мені, що країна зміниться. Це зрозуміло, але в мене ще такі питання. Наприклад, от даний законопроект, він порушує деякі угоди, які підписала Україна, зокрема угоду про асоціацію України з Європейським Союзом і глава 8, де йдеться мова про конкурентну спроможність. Що ви про це можете сказати? Я прошу режисерів вивести текст, а саме главу 8 до нас на екран. От вона говорить, що глава 8, стаття 148, сторони визнають внесок прозорого, недискримінаційного, конкурентного і відкритого тендерного процесу у сталий економічний розвиток і встановлюють у якості своєї мети ефективне, взаємне і поступове відкриття відповідних ринків закупівель. Це ж прямо суперечить те, що ви пропонуєте. І Радикальна партія Ляшка у тому числі. Ви знаєте, як нам говорить Міністерство економіки, суперечить ідеології Євросоюзу і Євроасоціації. І те, що ми заборонили вивіз лісу-кругляку. А ми хочемо, щоб ліс-кругляк не вивозився як сировина, а перероблявся в Україні. Пане Юрій, поки що існує, пане Юрій, на ліс-кругляк існує мораторій. Мораторій існує, я вам просто нагадаю, законодавчо, і нікуди ліс-кругляк не вивозиться. Ми говоримо конкретно по главі 8. Ні, це є вам те саме, це той самий. Кругляк не вивозиться, тому що за нашою ініціативою радикальної фракції внесли мораторій. Друге питання. Ми забезпечили те, що на сьогоднішній день і металобрухт не вивозиться, і забезпечуються самі наші підприємства металобрухту. Це теж Євросоюз розказує нам, що це не відповідає ідеї Євроасоціації. Та як Євросоюз розказує? Ми підписали угоду, пане Юрій. Пане Юрій, та як розказує Євросоюз? Ми підписали угоду. Він нам не розказує, ми зобов'язання взяли. Послухайте, ми не брали зобов'язання знищити власну економіку і стати сировинним придатком до Євросоюзу. Так ви проти угоди асоціації України з Європейським Союзом, пане Юрію? Ми не можемо випускати продукцію на Євросоюз. У нас немає рівних партнерських відносин. Я не знаю, підписали Євроасоціацію, це правда. Але я думаю, що ті, хто підписували, дуже слабо читали її зміст і не розуміли, або не хотіли свідомо розуміти про те, що це є порушення інтересів, економічних інтересів України. Я зрозумів. І за свою економіку треба боротися. Пане Юрію, я вас правильно зрозумів. Радикальна партія Ляшка проти угоди про асоціацію України з Європейським Союзом? Правильно я зрозумів? Ви дуже викривлено це все розумієте. Ми за те, щоб українські економічні інтереси були захищені в Україні. І ще ні одна країна не відмовилася від протекціонізму власного бізнесу. Будь ласка, в Америці існує відповідне законодавство «Купуй вітчизняне». Він уже діє з 37-го року. І ніхто Сполучених Штатів Америки не має права заявити про те, що вони не мають права бюджетні гроші використовувати так, як вони хочуть. А це мова йде про бюджетні гроші. Але існують торгові... Ви, скоріш за все, посилаєтеся на так званий Buy American Act, так? Все правильно я говорю? Напевно, так. Але там, наприклад, є окремі торгівельні угоди прописані, а не на загал закон про державні закупівлі, якщо мені не зраджує пам'ять. Якщо ні, то заперечте мені це. Ми не забороняємо іноземцям відкривати в Україні свої підприємства і продавати вже як вітчизняний товар. Це не заборонено цим законом. Будь ласка, приходьте в Україну, відкривайте тут підприємства, випускайте любу продукцію і продавайте бюджету. Це не забороняє. І тому так само і по деревині ми говоримо, відкривайте тут деревообробні підприємства і продавайте в Україні як українське. Будь ласка. Але ми не можемо дотувати іноземні економіки. Ну дивіться, це дуже дорога ціна, коли в нас є війна, коли ми живемо на кредитах і нам треба думати, як заробляти більше грошей на податках, щоб повернути ті кредити, які 20 років всі уряди беруть і ніхто не додумав, як їх повертати. Тому українська економіка, передусім, українські робочі місця на українських підприємствах – це для нас передусім. Все інше – це від лукавого.
Я зрозумів. Дивіться, у мене ще таке запитання. Одним з ініціаторів цього законопроекту є Ярослав Дубневич. Ви знаєте, народний депутат України. Все правильно? Ну, народний депутат, так, і підтверджує. Фактично, він постачає на Укрзалізницю певні деталі, так, кріплення до рейок, якщо мені не зраджує пам'ять. Тобто це і український виробник. Він дуже сильно виступає за цей закон і фактично він є монополістом по поставці цих деталей. І є дуже багато кримінальних проваджень, які піднімають питання щодо якості тих деталей. От вам і український виробник. Якщо є питання в кримінальному, хоча я не розумію, яке може бути в кримінальному порядку, скажімо, питання до виробника. Це якщо якість не відповідає, по тендеру треба відмовити. Угода не виконана, класти штрафні санкції. Нехай підвищують якість. От і все. Тут до кримінальної справи я не знаю. Але з іншої сторони, а що ви пропонуєте? Щоб на сьогоднішній день вони збанкрутували чи як? Я щось цього не розумію. Ні, я вас запитуюся, а що може Україна, наприклад, запропонувати такого якісного? І чому ми маємо обмежувати? Ми з вами про це говорили. Ми за те, щоб інноваційні продукти були в основі закупівель державних. А хто їх має створити, пане Юрій? І це питання тільки вимог до договорів. Якщо на сьогоднішній день корумпована влада готова купляти неякісні продукти і писати акти прийому, що вони є якісними, то для цього є прокуратура і інші правоохоронні органи, які повинні притягувати відповідних чиновників до відповідальності. Але це не проблема до закону. Ми вже купу років... Перепрошую, це не проблема до закону. Я зрозумів, пане Юрій. Якщо Дубневич сьогодні випускає неякісну продукцію, продає державі, і хтось їх приймає і оплачує за це гроші, то, будь ласка, до них має йти правоохоронна система. Но це не питання до української економіки, це не питання до українського закону, це не питання до того, що ми маємо протекціонувати український бізнес. Пане Це Юрій... є порушення, яке повинно мати свою відповідну реакцію з боку держави. Пане Юрій, якщо влада сьогодні корумпована і своїх депутатів не притягує до відповідальності, це не має відношення до закону. Пане Юрій, ми вже майже десятиліттями стимулюємо український автопром, і він чогось не розвинувся, так, високими митами. Ви можете відповісти на запитання? Це така сама стимуляція буде українського виробника? Знову ж таки, ви трошки плутаєте дві речі. Там, де є завищені податки для ввозу, так? Це інше питання. Я особисто виступаю за те, щоб ми сьогодні привели акцизи і всі податкові мита у відповідності до середньоєвропейських, для того, щоб з Європи ми могли отримати якісні автомобілі з відповідною ціною, щоб не було таке, що в Угорщині, наприклад, в Прибалтиці, в країнах Балтії, в Словенії, там, я не знаю, в Молдові автомобіль коштує на 30% дешевше, ніж він аналогічний коштує в Україні. Це питання лише єдиного. Питання податкової бази. І, до речі, законопроект, який є в Верховній Раді, я його підтримую і не один раз був на податковому комітеті, де я сам особисто виражав думку про те, що ми повинні уніфікувати відповідні податки, тому що для нас сьогодні необхідно збільшити кількість якісних автомобілів на дорогах України. Це інші речі, але це є приватні гроші. А якщо стосується, наприклад, щодо державних грошей, і держава має потреби, скажімо, в якійсь спецтехніці, вона має питання, скажімо, в машинах для державних установ, то ми підтримуємо, щоб це були українські автомобілі. Будь ласка, Шкода, на Закарпатті виробляється в достатній кількості. Чому державні установи мають закупляти Тойоти, Мерседеси, якщо можна купити Шкоду, Ланоси? Будь ласка, це наш виробник. А ви на якій машині їздите особисто, пане Юрій? Я особисто їду на Фольксвагені. А чого ви не купляєте Део або ЗАЗ, наприклад? Ну, тому що коли в мене було менше доходів, я їздив на менших машинах, їздив на «Жигулях». Так підтримайте національного виробника, пане Юрію. Особистим прикладом. Я їздив і на «Шкоді», перепрошую. Я ж не можу кожен рік міняти. Це мої приватні гроші, і коли ми говоримо про приватні гроші, то приватний власник має право вибору машини собі до вподоби. А коли ми говоримо про державні гроші, то перепрошую, вони повинні працювати на економіку країни. Зрозуміла ваша позиція. Дякуємо Юрію Чижмарю, народному депутату України, фракція Радикальна партія Ляшка. Нагадаю нашим телеглядачам, що ми говоримо про законопроект номер 7206, який так і звучить: «Купуй українське, плати українцям». Тобто, про що йде мова? Наші народні депутати пропонують законопроект, який зможе надати перевагу у державних закупівлях постачальникам, які можуть продемонструвати, що істотна частина їх виробництва пов'язана, локалізована в Україні. Ідея законопроекту – підтримка українських виробників, яка базується на сподіванні, що така підтримка призведе до економічного зростання. І взагалі навколо цього законопроекту точиться дуже багато дискусій.
дискусій. Ми вже почули народного депутата Радикальної партії Ляшка. Дуже багато депутатів підписалися під тим законопроектом, є його ініціаторами. І зараз ми будемо спілкуватися, я б сказав, з іншою стороною і з іншою точкою зору щодо цього законопроекту з Максом Нефьодовим, першим заступником міністра економічного розвитку та торгівлі України. Доброго вечора, Максиме. Чи чути нас? Доброго вечора. Так, чутно вас добре. Можливо, ви чули аргументи народного депутата України Юрія Чижмаря, що, мовляв, це призведе до зрушення чи вибуху інноваційних процесів в Україні, мовляв, якщо ми будемо стимулювати українського виробника. Ви погоджуєтеся з тим чи ні? Я погоджуюся із тим, що підтримка української промисловості – це гарна ідея. І, власне кажучи, Міністерство економіки розробляє і втілює велику кількість програм з цього плану, але не треба підміняти одне іншим. Не дивно, що цей законопроект, він зареєстрований з маніпулятивною назвою «Купуй українське». Начебто, хто ж проти того купувати українці, а якщо хтось проти, то пан Галасюк каже, що ми всі продалися МВФ. Але ж насправді це зовсім не про підтримку. Це ж законопроект щодо того, що обрані компанії, які зберуть 23 довідки мінімум, отримують величезну перевагу в тендерах і отримують можливість отримати на 43% більше в наших з вами грошей як платників податків. От Юрій Чижмар, він посилався на ідентичні. Він каже, що в принципі в різних країнах існують ідентичні закони. Він посилається на так званий Buy American Act, які надають перевагу місцевим постачальникам на окремі предмети закупівель. І він каже, що, от, наприклад, Сполучені Штати Америки захищають свого виробника, і українці також мусять його захищати. Це красива популістична ідея, розрахована на те, що жоден ж українець не буде читати на англійській, що таке Buy American, які з нього є виключення і як він застосовується. На це, власне, і є розрахунок. Зрозуміло, що українське законодавство, воно гармонізовано в цьому плані з європейським і з іншим законодавством розвинених країн, і жодний з них не має якихось таких виключень, таких, які пропонує автори даного законопроекту. Цей законопроект багато економістів, а також аналітиків вважають законопроектом, який збільшить корупцію. У чому саме? Звичайно, є заява 28 громадських організацій, які займаються боротьбою з корупцією. РПР, Transparency International, Центр протидії корупції і так далі, які підтверджують, що там створюються величезні корупційні ризики. Але насправді це досить просто. Достатньо будь-якій людині відкрити цей законопроект, подивитися на цю шалену формулу, по якій пропонується рахувати вітчизняність, подивитися на те, якими документами це має підтверджуватися. Там є такі дивні речі, як громадянство всіх працівників, зайнятих виробництвом тієї чи іншої продукції, як розшифровка повністю виробничої собівартості, як дані стосовно вартості комунальних послуг, використаних в виробництві саме цього товару і так далі. Зрозуміло, що зібрати таку купу довідок для малого бізнесу – це абсолютний бар'єр для участі в торгах, але навіть для великого бізнесу зібрати його буде дуже непросто і дорого. Крім цього, в законопроекті норма, що якщо ви помилитесь в збиранні цих довідок, то вас на 90 днів буде виключено з тендеру. Зрозуміло, це все створює просто можливість маніпулювати, хто має право приймати участь і отримувати цю перевагу, а хто не має права і, власне, буде в абсолютно всіх державних тендерах неконкурентних. Тому, звичайно, це абсолютно не про підтримку української промисловості. Будь-яка підтримка, і ми знову, як Міністерство економіки, звичайно, за підтримку українського бізнесу, вона має бути перша, має бути адрес, ми маємо розуміти, кому ми її надаємо. В цьому законопроекті ми не розуміємо, хто буде отримувати цю перевагу. Вона має бути цільовою, тобто ми маємо знати, на що будуть використані ці кошти. Чи справді вони підуть на оновлення виробництва, створення робочих місць, чи просто на яхти чи літаки для обраних. Знову таки, ніяких зобов'язань щось робити з цими коштами добре в цьому законопроекті немає. І третє, ця допомога має бути вимірюваною, тобто вона має бути такою, яку ми можемо обрахувати і, наприклад, через рік дізнатися, скільки ми витратили і що ми, як платники податків, отримали взамін.
Всього цього немає в цьому законопроекті. І, власне кажучи, це, напевне, є одна із причин, чому замість того, аби робити, наприклад, конкретну бюджетну програму і закладати чіткий рядок в бюджеті, наприклад, на підтримку українських виробників трамваїв чи підтримку українських виробників літаків, вдаються до таких, сумнівних, давайте скажемо відверто, методів державного регулювання. Ми зараз робимо опитування учасників державних закупівель і стосовно того, як вони ставляться до такої ініціативи, тобто тих людей, які реально кожного дня приймають участь в закупівлях. Наразі результати майже 80% вважають, що це просто чиста корупція. Юрій Чижмарь, він, коли коментував цей законопроект, він сказав, що, будь ласка, нехай іноземні інвестиції заходять в Україну і тут виробляють, і в них будуть закупляти, і це буде вважатися як українська продукція. Чи можна так вважати? Ви особисто так вважаєте? Я вважаю, що якщо Юрій Чижмарь заборонить, наприклад, імпортувати в Україну iPhone і буде сподіватися на те, що Apple завтра побудує тут завод, це дещо наївно. Ми багато працюємо над створенням кращого інвестиційного клімату, ми багато працюємо над полегшенням ведення бізнесу в Україні. Зараз в парламенті лежить і досі не дійшов навіть до першого читання законопроект, який дозволить Україні піднятися приблизно на 30 місць в світовій щабелі рангів стосовно бізнес-клімату. Ось такими речами справді можна через деякий час привабити в Україну інвестора. Казати про те, що ми заборонимо або введемо якісь суттєві обмеження на імпорт в Україну продукції, більша частина якої взагалі не виробляється в Україні і в найближчим чином навіть теоретично не може вироблятися. Ще раз кажу, мені важко якось політкоректно це коментувати. Я б просто порадив авторам законопроекту подивитися на статистику тих, хто приймає участь в українських закупівлях. Більше 99% це українські компанії. Я б порадив подивитися на статистику імпорту в українських закупівлях. 27% це менше навіть, ніж імпорт по економіці в цілому. І причому переважна доля цього імпорту – це паливні продукти і мастильні матеріали, які не виробляються в Україну. І від того, що ми ухвалимо якийсь закон, повірте, нове родовище нафти в Україні якось раптово саме собою не виникне. Крім цього, є також інші категорії імпорту, які не можна замінити навіть на протязі 10 років. Тому, врешті-решт, навіть коли казати про якусь конкуренцію, то мова йде про максимум кілька відсоткових пунктів від взагалі всього обсягу закупівель, які, звичайно, якщо є у народних депутатів бажання підтримувати, будь ласка, Міністерство економіки буде тільки вітати, але чому не робити це в прозорий і чіткий спосіб? Чому робити це з такими величезними корупційними ризиками? Чому робити це у такий дивний спосіб? Я думаю, що це досить риторичні питання. Україна буде мати проблему, якщо буде прийнятий цей закон, тому що цей законопроект прямо суперечить угоді про асоціацію України з Європейським Союзом, а саме там є статті глави 8. Так, ми нашим телеглядачам показували, про що вона говорить. Запитання, ми будемо мати проблеми? Так, у нас вже є лист від євроделегації стосовно того, що вони, як то кажуть, політкоректно, надзвичайно стурбовані цим законопроектом. Є повідомлення від посла Канади в Україні стосовно того, що цей законопроект вірогідно суперечить угоді про зону вільної торгівлі із Канадою. Зрозуміло, що цей законопроект протирічить угодам в рамках Світової організації торгівлі і так далі. Але я б хотів сказати навіть не про це. Ми ж не підтримуємо цей законопроект не через те, що нам хтось не дозволяє, а тому, що з суто регуляторної точки зору це помилка. Якщо ви вважаєте, що треба підтримувати якусь конкретну галузь, це прекрасно, це прекрасна ініціатива. Будь ласка, передбачте в державному бюджеті на це кошти, запропонуйте якийсь прозорий механізм, кому вони будуть виділятися, запропонуйте механізм контролю, щоб ці кошти справді йшли на оновлення виробництва, а не на якесь розкішне споживання. І ми перші це підтримуємо і точно будемо союзниками будь-якого народного депутата, з будь-якої фракції, який це запропонує. А якщо ця підтримка, вона йде у непрозорий спосіб, у прихований спосіб, якщо ця підтримка створює величезні корупційні ризики, якщо де-факто результатом цієї підтримки буде руйнація системи ProZorro, точно ми будемо проти такого. І це не питання політичних вподобань, це не питання ідеології, це банальне питання менеджменту і професіоналізму.
Дякуємо Максу Нефьодову, заступнику міністра економічного розвитку та торгівлі України, з яким ми аналізували про законопроект номер 7206, який так і звучить: «Купуй українське, плати українцям». І обговорювали те, які ризики цей законопроект несе. Мене звати Любомир Ференц. Інформаційний вечір на телеканалі АТR підходить до завершення. Вже за кілька хвилин після новин дивіться програму «Прайм».